ЦВК оголосило про початок виборчого процесу за 208 округом на Чернігівщині. Хто балотуватиметься у нардепи? Підозрюють Блауша. У Чернігові провели перше засідання у справі збитого 2 роки тому школяра на велосипеді. Свій перший матч у професійному статусі зіграє команда ФК Чернігів. Як футболісти готуються до участі у другій лізі? Вітаю вас. Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії працює Ольга Онищенко. ЦВК оголосила про початок виборчого процесу за 208 виборчим округом на Чернігівщині. Там 25 жовтня обиратимуть нардепа. Місце у Верховній Раді за цим округом стало вакантним після смерті нардепа Валерія Давиденка. І це єдиний округ в Україні, де 25 жовтня, окрім місцевих виборів, обиратимуть народного депутата. Хто вже заявив про участь у виборах і як проходитиме виборчий процес – далі у сюжеті. Це місто Мена. Воно і ще 6 районів входять до складу 208-го виборчого округу. Це Бахмацький, Борознянський, Куликівський, Менський, Талалаївські райони і частина Ічнянського. Відсьогодні тут розпочався процес проміжних виборів до Верховної Ради. У Мені стоїть єдиний намет партії «Наш край». Більше політреклами немає. Так, хто каже, що те й будемо. Ну так, щоб заголосували, ніхто не чогось. Плануємо, що через місяць вже почнеться так політична боротьба. Поки що в нас політичний штиль. Чекаємо політичної бурі. Я надіюсь, і багато хто надіється, що політична буря буде дуже сильною, тому що в нас єдиний, мабуть, округ по Україні, де буде вибори в Верховну Раду. Тому нам, мабуть, будуть привозити співаків всеукраїнського масштабу. І, як ви розумієте, гроші політики на це все жаліти не будуть. До нас приходили додому, записували нас. А що записували? Ну, за кого голосувати там, що там? Ну, як такової реклами зараз не видно. Ну, я думаю, що воно почнеться. Тому що, ну, час іде, життя не стоїть на місці, і на одне місто приходять інші люди. Палатки біля готелю там якісь були вже, пару палаток, але я не, якщо чесно, я не звертав уваги, від кого ці палатки. Проміжні вибори за 208 округом призначили після смерті нардепа Валерія Давиденка. Нагадаємо, його знайшли мертвим 23 травня у Києві у власному офісі на вулиці Великій Васильківській з вогнепальним пораненням голови. Поруч з ним був пістолет. Давиденко двічі обирався до Верховної Ради за цим округом. Поки про бажання взяти участь у виборах заявив лише Олег Ляшко. Він теж обирався до парламенту за 208 округом у 2012 році. Очікувати ажіотажу і нові прізвища кандидатів варто вже за 12 днів, каже політичний оглядач Юрій Паперний. Коли вже більшість кандидатів вимушені будуть зареєструватися, а ті, хто навіть не зареєструвався, вже вони розгорнуть кампанію польову, вже розгортають фактично польову кампанію, і буде відомо, хто ці люди. Волна піара чорного, яка буде спрямована всі проти всіх, буде 2, навряд чи 3 сильних кандидата, буде. Я думаю, що насправді буде великі фінансові потоки, тому що для значної кількості людей, минулому році не потрапивши в парламент, це може бути площадкою. Від «Слуги народу», каже Юрій Паперний, можуть висунути Анатолія Гунька. Торік він йшов до Верховної Ради за 209 округом від «Батьківщини». Заявив представник від «Слуги народу», який також, ну, він місцевий, але теж впливав доволі. Хоча я буду чекати в суботу з'їзду «Слуги народу», і на з'їзді там один із пунктів висування кандидата на 208 округ, тоді ми будемо розуміти, пан Гунько буде чи ні. Нині ми намагаємось отримати коментар Анатолія Гунька з цього приводу. Можлива, зі слів Юрія Паперного, є участь у виборах людини із прізвищем Давиденко. Це вотчина була пана Давиденка, і, ну, по чуткам навіть людина, яка може бути висунута цією політичною силою, може носити фамілію Давиденка. Проводили, по нашим даним, проводили фокусні групи опитування, де в списку була фамілія Давиденко. Но, скажімо так, коли ми інтересувалися, то сказали, що це реальна людина. Загалом, за попередніми підрахунками, у виборах за 208 округом зможуть взяти участь більше 127 тисяч виборців. Голосування пройдуть на 199 виборчих дільницях, з яких 192 – звичайні та 7 – спеціальні. Дар'я Янушкевич, Роман Закревський. Новини на Суспільному.
Розгляд справи про аварію на вулиці Кільцевій у Чернігові де 2 роки тому позашляховик збив школяра на велосипеді, почав розглядати Деснянський районний суд. Сьогодні прийшло перше підготовче засідання. Його відкладали щонайменше тричі через те, що обвинувачений старший брат депутата облради Дмитра Блауша Андрій не міг повернутися з-за кордону. Раніше Андрій Блауш казав, що не винен, бо не перебував за кермом. Про його позицію у справі та про те, чи інкримінують йому перевезення амфетаміну, який знайшли поряд з місцем аварії, розкажемо далі. 11 ранку у залі засідань Деснянського районного суду триває підготовче засідання у справі 2-річної давнини. Обвинувачений старший брат депутата облради від радикальної партії Олега Ляшка Дмитра Блауша – Андрій Блауш. Слідство вважає його винним в аварії, яка сталася у травні 2018 року. Тоді позашляховик на вулиці Кільцевій у Чернігові збив 11-річного велосипедиста Ярослава Омельченка. Із травмою голови, зламаною рукою і саднами він опинився у реанімації. Неподалік машини ж поліцейські знайшли 5 пакетів з білим порошком. Як потім встановила експертиза, це був амфетамін. Тоді Андрій Блауш пояснював, що він не винен. Я взагалі їхав на задньому сидінні, сидів за водителем. Ну, я там і не бачив, як це все відбувалося. Я такого слышав удар. Сьогодні будь-які коментарі Андрій Блауш давати відмовляється. Я розкоментував, цього достатньо. Справа в тому, що я з вами спілкувалася одразу після аварії, і ви мені тоді телефоном сказали, що ви не були за кермом, а за кермом була інша людина. А тепер підготовче засідання переносили з березня щонайменше тричі. За словами представника потерпілої сторони Анатолія Селюха, через те, що обвинувачений не міг повернутися з-за кордону. На цьому засіданні мали вирішити, чи готова справа до слухання в суді. Захисники Андрія Блауша, їх у нього 2, виступали проти розгляду справи по суті. Посилалися на некоректно складений обвинувальний акт. Із формулювання обвинувачення не зрозуміло, яке саме порушення правил. Конкретно, яке саме порушення правил послужило причиною того, що сталося ДТП і наїзд. Суддя Тетяна Рощина врешті призначає справу до судового розгляду. Перше засідання має відбутися 1 вересня. Обвинувачений швидко лишає залу засідань. Коментувати рішення суду відмовляється і його адвокат. Чому ні? Це ж ваша офіційна позиція. Ви не хочете спілкуватися з пресою. А чому? Не погодив це питання з підзахисним. Мати потерпілого хлопчика Тетяна Синько каже, рішенням задоволена. Вона готова повернути 6,5 тисяч доларів, які отримала від обвинуваченого на лікування сина. По-перше, я хочу повернути ці гроші, але буду вимагати в максимальний строк покарання. Тому що ці люди, вони не визнають навіть своєї вини. Максимальний строк покарання для Андрія Блауша – 8 років позбавлення волі. Сьогодні йому інкримінують 1 статтю Кримінального кодексу – порушення правил дорожнього руху. Наркотики в цій справі не фігурують. Нема покарання суду по наркотикам, нема. Тобто вони викинули, їм все дозволяється. Можна провозити, торгувати наркотиками. В Чернігові виявляється так. Це окреме провадження, каже прес-секретар прокуратури області Тетяна Похілько. Наразі тривають слідчі дії з встановлення причетних до перевезення наркотичних засобів осіб. У разі отримання достатніх доказів причетності до вищевказаного злочину будь-кого з осіб, у кримінальному провадженні будуть прийняті відповідні процесуальні рішення. Анастасія Лоза, Роман Репа, новини на Суспільному. В області за минулу добу 43 людини захворіли на COVID-19. Про це Суспільному повідомили в прес-службі Чернігівської ОДА. ПЛР тестування підтвердили захворювання у 16 чернігівців, 10 ніжинців, 5 жителів Городнянського та 4 ніжинського районів. По 1 інфікованому виявили у Носівському, Менському, Куликівському районах, 3 у Бобровицькому та 2 у Бахмацькому. Від ускладнень померла 84-літня жінка з Бахмача. Вона мала супутні захворювання, що ускладнили перебіг COVID-19. За минулу добу від коронавірусу одужали 19 осіб. Загалом в нашому регіоні 1594 людини інфікувалися коронавірусом. З них 877 одужали, 25 людей померли, також 6 померлих із супутнім діагнозом COVID-19. Нині в області 686 людей хворіють на COVID-19.
Зайняти місце у середині турнірної таблиці другої ліги. Таке завдання на сезон перед ФК Чернігів ставить віце-президент футбольного клубу Микола Саниця. Цей клуб на минулому тижні допустили до участі у другій лізі. ФК Чернігів – друга після Десни професійна футбольна команда в області. Цей клуб заснували 16 років тому. Команда грала на аматорському рівні. За цей час у Чернігові для клубу збудували стадіон. А навесні, щоб отримати атестат для участі у другій лізі, ФК Чернігів об'єднали із Корюківським «Авангардом». Свій перший матч у професійному статусі команда зіграє 29 серпня у Кубку України. Докладніше далі в сюжеті. Стадіон футбольного клубу «Чернігів». Тут команда готується до старту у другій лізі. Чемпіонат стартує 5 сентября. Вот, но календаря еще нет, он появится там в ближайшие несколько дней, и мы узнаем первую игру в чемпионате, кто соперник. Микола Синиця каже, основний склад команди не змінився, підсилюватимуть точково. В целом можно сказать, что команда укомплектована, костяк у нас остается прежний, добавились хорошие молодые ребята, на которых тоже есть определенные ставки. Возможно, есть точечно несколько позиций, которые нужно усилить, но это правда точечные какие-то моменты. В целом команда готова, я думаю, будет все хорошо. Ветеран ФК Чернігів, капітан Дмитро Борщ, за клуб грає 9 років. Сам працює менеджером з продажів. Каже, участь у професійних змаганнях для нього велика мотивація. Ми довго йшли до цього, до цієї другої ліги професіональної. На нашому шляху було дуже багато і перешкод, і згадати нас ще на стадіоні, на локомотиві. А зараз вже тренуємося і граємо на цьому стадіоні. Ну, якби це інший рівень, можна дуже багато чого навчитися і якби розвиватися. ФК Чернігів потрапили до групи А. Суперниками будуть команди із Центральної та Західної України. Перша гра на професійному рівні пройде на виїзді. Головний тренер команди Вадим Постовой каже, на професійному рівні вчорашнім аматорам грати буде нелегко. В процесі будемо знайомитися, будемо просматривати ігри. Поки мені складно відповісти, навіть на що ми спасемо. То, що нам буде тяжело, от це можна точно. Щоб отримати атестат для участі у другій лізі, навесні ФК Чернігів об'єднався із Корюківським «Авангардом». Ми вместе проходили процедуру атестації. Вот. Но там, скажем так, решили в итоге называться ФК Чернігів, потому что все-таки основное и финансирование, и на нашей базе будет командой тренироваться, играть. Поэтому решили оставить такое название. С Корюковки у нас 5 футболистов присоединилось к нашему костяку. Завдання ж на цей сезон, каже Микола Синиця, закріпитися у другій лізі. Основні ребята у нас вже давно в команді на аматорському рівні, і це буде для них перший досвід. Но скажу так, по уровню не думаю, что мы будем среди аутсайдеров. Мы планируем на твердую серединку, а возможно и выше. Для участия в змаганнях стадион модернизовали. У нас появилась вышка для видеосъемки, да, для трансляции матчей. Обязательно во второй лиге трансляция онлайн в Ютубе. Мы это будем делать, мы закупили оборудование. Вот, значит, мы расширяем трибуны. На данный момент расширяем до 300 зрительских мест, и весной есть планы расширять еще. Перший матч на професійному рівні ФК Чернігів проведе 29 серпня. У першому раунді Кубка України на виїзді зіграють із Вінницькою Нивою. Гордій Єрмак, Ольга Онищенко, Роман Закревський. Новини на Суспільному. Це були всі новини середи. Більше читайте на нашому офіційному сайті suspilne.media та в соціальних мережах Facebook та Telegram. Залишайтеся Суспільним. На добраніч.